ми коли приїхали сюди, навкруги степ, ті ж да благодать, як кажуть, в кавичках, захотілося зразу відпустку, сонце, кажу, так, добре тут, природа гарна, не вистачає пальми. Ну і хлопці на замовлення для дівчат, для своїх, зробили такий куточок. Спочатку все це було так жартома, а потім так зробили такий куточок психологічного релаксу. Там лавочку збудували, де можна почитати книжку, воно в безпечному місці, прикритті. Ну так, деякий час можна побути у відпустці, помріяти. Ну, так, хочеться якось облаштуватися більш цивілізовано.